була від департаменту культури. Зараз з дозволами департаменту відправили, з іншими документами відправили на Міністерство культури і очікуємо дозволу, бо тільки з цими дозволами можна вести пошукові роботи. Ми в цьому році, не знаю, що встигнемо, але подали документи. Це Решетилівка, це Решетилівська громада, зокрема, Малий Бакай, Покровське, Лютеньківська громада в Лютеньках, це Хорол, це Лохвичина і Полтава. Це коротенько, тепер.